Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що відбувається зараз, як це впливає на Україну, як це впливає на ззовні, зсередини, про все це і про те, наскільки це важливо, будемо говорити сьогодні з політологом, оглядачем, політичним експертом і викладачем Євгеном Магдою. Євгене, щиро вітаю тебе. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Євгена, скажи мені, будь ласка, ну, мабуть, на мій погляд, ще раз скажу, на мій хлопський розум, заява Токаєва вчора на зустрічі з Путіним підняла головне питання. Ні, не те, що Путін почув його, не почув, чи буде Путін прислухатися, чи не буде Путін прислухатися, чи що, головне інше. Це був експромт чи узгоджена позиція з Путіним? Бо виглядало так, що він очікував цю заяву, вона не була для нього дивною. І скажи мені, будь ласка, хто стоїть за цією заявою? Китай, Туреччина, сама Росія? Хто головний вигодонабувач, скажімо так? Тому що, ну, відверто, зараз велика кількість людей каже, та ні, Путін не знав про це. Могло таке бути чи не могло? Я вважаю неправильним недооцінювати наших супротивників і вважати, що вони ще лаптем хлібають. На жаль, це не так. У них є і потужні розвідувальні органи, і багато чого різного цікавого. Тому з цим я б сказав, що у них все, якщо можна так сказати, непогано. Сказати, напевно, хто стоїть, чи узгоджувалась з Путіним ця заява, я не можу, але припускаю, що вони багато речей для себе, в принципі, прораховують, тому що інакше Росія б давно здулась. Якби Росія була такою, як її показує наша пропаганда, то питання перемоги України вже б стояло на порядку денному руба. На жаль, вона має значний потенціал. І тут треба зрозуміти одну річ, яку, мені видається, часто в Україні не розуміють. В Росії є достатньо великий прошарок людей, які служать не тільки за гроші, а за імперську ідею, за право долучитися до створення імперії чи відстоювання інтересів імперії. Але це загальна матриця, це для нашого розуміння. Скажу, що я вважаю, що за цією заявою стояли американці і Ердоган. Тому що для них в той чи інший спосіб, з різних причин, для всіх є важливим призупинення війни. Я хочу на цьому наголосити. Не буде жодного мирного договору. Не буде. Тому що на сьогоднішній момент ні для Путіна не вигідно політично сідати за один стіл з Володимиром Зеленським, ні для Володимира Зеленського, якщо він думає про вибори, а він думає про вибори і підтверджень цьому багато, не вигідно сідати за один стіл з Володимиром Путіним. Тому що, ми ж розуміємо, що підписати мирний договір виключно на українських умовах сьогодні неможливо. Те, що Сполучені Штати Україну підтискують, це практика міжнародних відносин. Це, якщо хочете, ази міжнародних відносин в умовах такого конфлікту тиснути на слабшу сторону. Так було і буде далі. Це треба розуміти всім для того, щоб чітко розуміти нашу позицію. І тому я вважаю, що американці і Ердоган, вони сформулювали певну позицію і її озвучив Касим-Жомарт Токаєв. Людина, ім'я якої Путін непристойну кількість разів перекручував.
Я думаю, ну, зв'язок не в тому був, але зв'язок з тим, що зробити максимально резонансну заяву на чужому полі в Росії. І те, що Пісков відреагував, що ми готові сьогодні завершити, ну це елемент їхньої офіційної риторики. В ній немає нічого дивного, крім того, що в Росії частіше звучить слово війна. Все. Вони вже почали на офіційному рівні, ну крім самого Путіна, використовувати слово війна замість СВО. В цьому, ну, знаєш, немає нічого дивного, тому що коли так палають логістичні центри, коли проблеми з бензином, то треба матрицю цю розширювати, треба її робити максимально потужно. Я тобі більше додам. Віри Піскову немає взагалі. 20 лютого 2022 року він офіційно заявив, що ніколи Росія не нападе на Україну. Тому довіра до офіційної позиції Піскова, дивись, він говорить те, що йому кажуть. І ти ж пам'ятаєш, що колись Путін вже казав, та він таке несе, я сам не знаю, що він там верзе. Це, до речі, позиція і Кремля. Дуже зручно, можна завжди сказати, що це пришелепкуватий Пісков, він щось там не так сказав. Але давайте поговоримо про головне. Хто стоїть за цією заявою? Казахстан є територією, на яку впливають сьогодні дві країни. Так, він зацікавлений, до речі, в Росії, тому що Росія – це переробка нафти, Росія – це експорт. Через Казахстан йде майже 60% сірого імпорту з Європи, і це Росія розуміє дуже добре. Казахстан залишається одною з небагатьох країн, через яку росіяни отримають карти кредитні. Тому запитання головне – Китай чи Туреччина? Бо і Китай, і Туреччина впливають на життя Казахстану. То хто стоїть за цією заявою? Тому що для декого це стало сигналом, що Сі готуються до поїздки в Штати. І це може бути таким сигналом для можливих перемовин. А для декого нещодавні заяви Ердогана. То хто стоїть за цією заявою, як ти вважаєш? Я вважаю, що Туреччина. Туреччина і американці, тому що якраз навколо КТК, Каспійського трубопроводного консорціуму, був інформаційний спалах, а це американські інтереси. І саме КТК, я думаю, для американців є подразник. Є ще подразник, до речі, Wildberries, не тому, що це англійське слово, а тому, що це з формальної точки зору приватна власність. І я знаю історію Wildberries, історію цього корпоративного конфлікту з перестрілками біля Кремля, мені це відомо. І те, хто, власне, кришує Wildberries, я теж розумію. Але американці, ми ж не забуваємо про те, що в Сполучених Штатах є Дональд Трамп, який все вкладає в своє розуміння і крапка. Ні, тут це я розумію. Єдине уточнення, яке я не можу не поставити. Скажи мені, будь ласка, заява Піскова і фактична відсутність чіткої відповіді від Путіна – це можливість для того, щоб потім пограти «я не хотів, але мене просили наші партнери». От тут просили там партнери, тут просили ще хтось. Гаразд, ми досягли майже всього, робимо паузу, кушаємо твікс, чи це все ж таки така гра, щоб залишати за собою останній хід. Чому запитую? Тому що Росії потрібна пауза. І Токаєв зробив головне. Він це акцентував на словах «Стамбульські домовленості». Він не запропонував припинити війну, він не запропонував репарації, він не запропонував нічого. Він сказав «Стамбульські домовленості 2.0». 2.0. Я вважаю, що Стамбул 2.0 – це Стамбул, який був минулого року. Переговори, які проходили саме минулого року. І тут, я думаю, це цілком можливо. Тобто, це відповідає і американським інтересам, щоб говорити про Стамбул. Тому тут якраз для мене це достатньо реалістично.
Тому що Росія може прагнути повернутися до переговорів 22-го року, це зрозуміло. Але попри це, як для мене, це буде просто такий треш абсолютний, і ніхто в Україні в тверезому розумі на це не піде. Не тільки в Україні. Пан Стуб, президент Фінляндії, один з найвпливовіших європейських політиків і ваговиків, заявив, що у України зараз найкращі перемовні позиції через те, що вона робить на території Росії, і я думаю, ігнорувати це ніхто не зможе. Стуб навмисно це акцентував, щоб не було потім заяв, що у нас є якісь домовленості. Як відомо, домовленості на землі. І домовленості на землі – це паливна криза на Росії, це палаючі склади, це, до речі, знищені і свиноферми одного з найбільших виробника м'яса і м'ясопродуктів Росії, це створення нових проблем. Проблема з урожаєм, з жнивами. Величезна. Більше того, припинення другого по величині відвантажування нафти, порта по відвантажуванню нафти на Росії, в Чорноморському регіоні. Тому Росії вистачає проблем, які вони не можуть ніяк поки здолати. Але при всьому цьому у нас не лише, це головною темою нашої програми. Це може бути пов'язане ще й з поїздкою до Сполучених Штатів президента України Зеленського. Я не впевнений, що Вові там скажуть, хто той Вова, для якого будують дім в династії, хоча я впевнений, що якраз на Вашингтонщині добре знають прізвище цього Вови. Але скажи мені, будь ласка, хоча ні, почекай. Друзі, а напишіть мені, будь ласка, в коментарях свою думку. Як ви вважаєте, це був експромт чи заздалегідь домовленість реалізована з Путіним? Пишіть, будь ласка, зараз в коментарях. Експромт, Токаєв просто вирішив зекспромтувати. Або ні, домовленість. А ще напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. От я дивлюся, у нас вже є Варшава, Дубна, Івано-Франківськ, вітання з Ізюма, Сумська область вітає, Троєщина вітає, Троя. Я радий бачити тебе. Ти рада бачити мене, це добре. Я радий, я сподіваюся, що і всі інші міста, селища, райони, регіони, області і країни так само раді бачити. Нас з Євгеном. З Володимира, Вінниця, вітання просто, Дніпро, зі Стамбулу. Як бачиш, стамбульські домовленості 2.0. Друзі, пишіть, будь ласка, зараз в коментарях, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країна, район, область, пишіть, це важливо. Проявіть свою активність. Галактика має бути. Галактика друга в Центурі, згідно Кіндзадза, я точно це пам'ятаю. Тому пишіть, це важливо. Я дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. Пасивних у нас вистачає, нам активні потрібні, бо відбудовувати країну з пасивними неможливо. Тож напишіть, звідки ви, вітання з Одеси вже я бачу, домовленість, люди розуміють, бачиш, нас не дурні глядачі. Друзі, пишіть, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте і дякую, що ви активні, а не пасивні. Поїздка Зеленського до США. Це протокольна поїздка на поховання Лінсі Грема, чи це ще одна частина загального пазлу, яку зараз ми спостерігаємо? Чого варто чекати, а на що взагалі не варто сподіватися? Бо я бачу зараз на деяких провладних телеграм-каналах або від деяких провладних спікерів, вже ми майже їдемо за перемогою, бо вже і передали пропозицію про повітряне перемир'я і ще щось. То скажи, будь ласка, чого чекати і чи вдасться Трампу тему України все ж таки використати на виборах у листопаді? Бо деякі експерти з Сполучених Штатів кажуть, що якщо до кінця серпня їм не вдасться отримати бажаний результат, то Трамп може втратити інтерес, і тоді буде геть інша ситуація. Бо у Трампа висить оця невизначеність з Іраном, висить не найкращі результати на соцопитуваннях на виборах, які закінчаться 3 листопада, і Україна, яку він не може ніяк і дотиснути нас, і дотиснути Росію. То чого чекати від цієї поїздки? Ще збірна США на чемпіонаті світу з футболу не пройшла
так далеко, як хотів би Трамп. Дивись, там зробили неможливе, там скасували червону картку. Я тобі кажу, це перше. Попри допомогу Інфантініо і все, ну, але я зараз не про це. Дивіться, є певний таймінг. І цей таймінг спрацьовує в цивілізованих країнах незалежно від того, чи йде в Україні війна чи ні. Вони думають про відпустки, навіть про відпустки напередодні виборів. Тому буквально за днів 10 американські конгресмени підуть на тиждень у відпустку. Ну, українські верховні депутати теж пішли у відпустку після того, як звільнили уряд, не змогли призначити міністра оборони. Правда, у них це називається робота в парламентських комітетах. За дивним збігом обставин значна частина парламентарів з парламентських комітетів повернеться з морською засмагою, але ну то їхні питання. Я про американців. У нас мене що хвилює, що ми говоримо про зустріч з Трампом, яку, мені здається, ніхто не може спрогнозувати ніяк і ніколи. Ну, на мою думку, Трамп людина погано прогнозована, і, як на мене, 1,5 роки його перебування при владі це тільки підтвердило. Тому очікувати, що на похоронах Лінсі Грема можна буде засісти з Трампом за поминальний стіл і там всі питання повирішувати, він все одно, крім дієтичної коли, нічого більше не п'є. Вже давно. І відповідь даруйте за цинізм. І тому розраховувати на це складно. Мені більше цікаво інше. І я думаю, що і наші глядачі, які, можливо, читають американську пресу чи живуть в Сполучених Штатах, нам допоможуть. А є відчуття, що працюють українські лобісти в Сполучених Штатах. От там був такий, я можу помилитися, Енді Мак, здається, був радником. Енді Мак вже давно не є лобістом України, він про це заявив. Він пішов у відставку кілька місяців тому. А після нього що? Дивись, я тобі можу сказати, що у деяких українських олігархів дуже ефективно працюють лобісти. І про це пише, до речі, західна преса. А ще можу сказати, що кожен лобіст, коли починає працювати, згідно закону Сполучених Штатів про лобізм, повинен вносити... Так, не просто, а в інтересах кого? Клієнтів. Так. Да, і це публічна інформація, це не закрита інформація. І так тут я можу... Є ті, хто зареєструвався як український лобіст? Ні, зразу кажу ні. Але я знаю, що була пропозиція об'єднати, і це дуже цікава історія, зусилля єврейського лобі і вірменського лобі в інтересах України. І я знаю, що українська влада відмовилася. Причини не знаю, зразу кажу. Причин не знаю. Від єврейського лобі? Відмовилась і від... Там була ідея об'єднати зусилля єврейського і вірменського лобі, які є два надпотужних лобі в Вашингтоні, і про це знають. І можна було, там були моменти, як об'єднати зусилля. Українська влада не зробила жодного кроку для того, щоб досягнути цього результату. Ну, мені це насправді видається дивним. Мені теж. Тому що єврейське і вірменське лобі – це два найпотужніших лобі в світі. Я не можу пояснити. Українського лобі там немає. В силу того, що обидві нації пережили геноцид, для них лобіювання – це елемент виживання нинішнього політичного. У нас же теж був Голодомор, і ми в цьому контексті не підтримуємо ці речі. Ну, мені це видається дивним, чесно. Тобто, я ще хочу до чого сказати момент який. Що ми завжди, ну як завжди, добре, ми в попередні роки намагалися сказати, ми за двопартійну підтримку. Пару місяців тому був Ukraine Support Act, правда, де низка
республіканців підтримала. Ну, це більше показовий жест, тому що Палата представників його ухвалила, продемонструвала, що вони спроможні зібрати більшість, але далі воно не пішло. Просто зараз Трамп, я думаю, він не хоче ухвалювати якісь дії проти Росії. У нього немає такого бажання. Тому він не об'єднав оці пекельні санкції. Просто температура пекла для Ірану і температура пекла для Росії, вона, мені здається, різною. Ні? Я наче не помиляюсь. Ти не помиляєшся. Але скажи мені, будь ласка, вибач, будь ласка. Можу запропонувати водички. Доки Борислав відкашлюється, я бачу, що є коментар про те, що на похоронах папи вийшло поспілкуватися. Ну, по-перше, в Сполучених Штатах ще немає базіліки Святого Петра. Це по-перше. А по-друге, те, що спрацьовує один раз, не обов'язково спрацьовує другий. Тобто, ну, тут... Так, вибач, у мене спазмувало горло і ще вилізло в інтернет. Дякую, в мене своя. Скажи мені, будь ласка, все ж таки, Трампу потрібна перемога. Вашингтонські технології кажуть, що і ти, до речі, дуже добре це теж розбираєшся, на вибори потрібна перемога. Щось продати як перемога. Чи можна продати як перемога те, що відбувається в Ірані чи в Україні? І що легше, де легше досягнути результату? Бо сьогодні, наприклад, вчора припинили бити по іранських об'єктах, а сьогодні розблокували Ормузьку протоку. І нафта впала миттєво вже нижче $90 за барель. Скажи мені, будь ласка, що буде намагатися використати Трамп? Україна, ми розуміємо, що тут прагматичний цинічний підхід. Трампу байдуже, як закінчиться війна в Україні. Йому потрібно, щоб вона закінчилась. Він зможе досягнути якогось результату чи не зможе досягнути якогось результату? Бо для нього навіть припинення вогню тимчасово, це вже можна продавати як перемогу. Погоджуєшся? Я зараз постараюся змоделювати. Багато, я думаю, наших глядачів дивилися фільм «Хвіст Маша собакою», там, так би мовити, про політехнологічні пошуки. І тому принципи вони такі самі в Сполучених Штатах, тому багато американців, вони живуть на засадах ізоляціонізму, живуть. Тому, дивіться, я бачив в такий спосіб. Якби команда Трампа була більш підготовленою, більш готовою використовувати матеріали американського Deep State, вони б почали гру на кількох дошках, як в шахах. Просто Трамп зараз не готовий, бо він, я не думаю, що він читав «12 стільців» Ільфа і Петрова, але перечуття того, що можна сісти на шпагат так, що штани репнуть, у нього, я думаю, існує. І тому він готується певне, так би мовити, досьє використовувати. Іранське досьє і українське досьє. І там треба впливати. Просто і там можна впливати чужими руками. Трамп же ж не хоче і не любить робити чорнову роботу. А його політичні ад'ютанти Джей Ді Венс і Марко Рубіо, які мають стати кандидатами від республіканців, очевидно, на 28 рік на президентські вибори, вони теж усвідомлюють, що потягнути за собою якусь одну роботу – це один напрям. І поставити умовно на яке там, на червоне чи на чорне, так, це означає ризик 50% програшу. Потенційний кандидат в президенти не може собі цього дозволити.
Тому я думаю, що буде пошук прийнятного варіанту і пошук того, щоб зробити відповідні кроки політичні. Ну, все-таки я більше ставив на Іран, тому що можна по-різному ставитись до українських високопосадовців, але думка Андрія Сибіги про те, що Росія знов буде займатися фальшивою миротворчістю, вона, ну, щонайменше розраховує на те, що варта того, щоб її почути. Тому що це алгоритм. Путін, як людина, яка займалася дзюдо, він любить використовувати один і той самий прийом. І крутнути, ну, тобто, якщо він проходить з західними партнерами, а там він буде з ним працювати і надалі. Тут в мене практично нема сумнівів. Ну, подивимось. Я дякую тим, хто написав «Береза живи» або далі там щось. Вас не покидає почуття гумору. Це добре. В наших умовах гумор допомагає не поплавитись остаточно. Я взагалі люблю, коли у людей залишається іронія, гумор, навіть сарказм. Бо сарказм – це один з проявів захисту мозку від того, що відбувається назовні. Інколи на те, що відбувається, інакше дивитись неможливо. Дякую вам, ця активність теж корисна. Скажи мені, будь ласка, а взагалі наскільки корисно те, що відбувається в Польщі останні 1,5 роки, де ми спостерігаємо, як триває фактично підготовка до виборів? Ну, головна тема останні місяці – це антиукраїнська істерія. І скажи мені, будь ласка, які реальні загрози найближчим часом можуть бути для нас? Бо я бачу одну точно. Це навіть не те, що почали бити українських дітей, це навіть не те, що українці почали релокацію бізнесу з Польщі, і це, до речі, поляки помітили вже. Німеччина радіє цьому, бо коли бізнес релокують з Польщі до Німеччини, то це зростає ВВП Німеччини і падає ВВП Польщі. Але й те, що у нас зараз заблокований фактично зерновий коридор, нам треба використовувати Польщу для цього, і я не впевнений, що у нас це вдасться. І тож, які реальні загрози можуть бути? Чи чому, ти можеш пояснити, Україна зараз зайняла пасивну позицію? Вона зайняла пасивну позицію, чи вона зайшла в пасивну позицію через деякі флешмоби по поверненню орденів, бо це був саме флешмоб? І чи може Україна зараз якось попливати на ситуацію? Та як? Бо заява у Сопоті – це, до речі, теж спроба змінити ситуацію, чи реакція на реальну загрозу покидання українцями Польщі? Я думаю, що тут багато питань. Да, низка питань. Спробую, оскільки цікавлюсь активно Польщею, про це сказати. Ну, по-перше, справді, з березня триває кампанія, з березня цього року, коли спочатку партія «Право і справедливість» висунула пана Чарника кандидатом в прем'єри, а наступного дня буквально наступного дня громадянська коаліція висунула свою десятку на вибори. Ну, якщо це не старт кампанії, ну, такої попередньої, то що тоді старт? Якщо не це, то те, що відбулось буквально в п'ятницю, коли право і справедливість викинула четверту частину своєї фракції парламентської, Качинський викинув, і вони на чолі з Моровецьким створять «Розвой плюс», тобто «Розвиток плюс». І це ж дуже не випадково. Тут бажаючі можуть подивитися, є такий YouTube-канал Євген Магда, там от я буквально вчора про це детально розповідав, просто не хочу це ще раз повторювати. Дивіться, чим можуть українці запобігти? Насправді, Польща з формальної точки зору створила і посилені прокуратури, які мають запобігати ксенофобії, і достатньо, ну, все-таки поліція реагує на факти цих побиттів.
Тут це теж треба визнавати. Але разом з тим ми маємо говорити про те, що якщо політики польські будуть тримати таку високу температуру, то громадяни за принципом «а чим ми гірші», вони будуть реагувати у свій спосіб. Українці справді в Польщі перебувають не завжди в простих умовах, і уряд Туска, попри всю проукраїнську риторику, останнім часом ускладнює процес їх перебування. І навіть ускладнюється процес з тим, що люди, які виїжджають навіть з регіонів, де тривають бойові дії, у них на в'їзді в Польщу відмовляються приймати заяву, ну, коли вони зголошуються як біженці. Є різні факти. Україна, я думаю, не повинна покладатися виключно на дипломатичні кроки, бо це все-таки контрпродуктивно. То потрібно, ну, говорити про все в комплексі і говорити одночасно польським і українським експертам. Українські експерти на території в Польщі, якими б вони не були вагомими в Україні, часто не релевантні. Так само польські експерти в Україні нерелевантні. Тому треба створювати якісь дієві схеми на двох, двосторонні, де можна працювати і доносити максимальний обсяг інформації. Маємо розуміти, що ще 15 місяців до виборів у Польщі, і попри те, що ти сказав про релокацію, це не всім так легко, не всім так просто взяти якийсь бізнес, там, який, скажімо, пов'язаний на логістиці, його можна релокувати. А якщо людина взяла в управління там чи франчайзі на Жабку, чи відкрила Чорноморку, чи відкрила якусь іншу марку, то ну просто так перекинутись в іншу країну Європейського Союзу – це не завжди просто. Тут можна говорити про те, що вести бізнес в Польщі українцям легше, тому що там більш прозорі правила і більш спокійна робота податкової, але і ідеалізувати, ну, треба розуміти, що переважна більшість, ну, я думаю, більше 90% наших громадян там, вони це наймані робітники, а не власники якогось бізнесу. Це теж я розумію. Наприклад, вибач, переб'ю тебе. Наприклад, зараз я знаю одну компанію айтішну, яка змінила локацію. І вони змінили, до речі, навіть не Німеччину. Вони змінили локацію на Естонію. І естонці їх залюбки прийняли. Хоча Естонія зараз обмежила кількість теж, яких кого приймає. Окрім цього, є історія про те, як компанія, яка займається виробництвом, розглядає зараз, вони зараз про це заявили, виробництвом там плати, ще щось. Вони якраз отримали пропозицію від Німеччини, бо дуже дискомфортно вони відчувають і не розуміються про своє майбутнє у Польщі. Я розумію, що це складно. І я тобі більше скажу, я говорив з людиною, яка зараз керує величезним земельним наділом. І вона не знає, ну як? Землю я не можу перенести. Але я бачу ставлення до українців, які погіршуються. І я зараз не хочу вкладатися далі, розуміючи, що за рік може бути ще гірше. От в чому проблема. І українці зараз відчувають цей дискомфорт. Розумієш, Слав, дивись, просто нас зараз, я думаю, дивляться і в Польщі, і наші українські глядачі, і в інших європейських країнах. Просто ясно, що риба шукає де глибше, а людина де краще. Немає питань. Але мене особисто хвилює факт, що немає офіційних даних, скільки наших громадян перебуває в Польщі. Так само, як 998 тисяч, останній підрахунок показав 998 тисяч українців знаходиться в Польщі зараз. Ну, тоді виникає питання, яка частина з них воєнні мігранти,
А яка трудові мігранти, які ще з 17-го Тут року... я не можу сказати. От тут я тобі не можу сказати. Ну, просто... Єдине, що я можу сказати, згідно цим даним, 71% – це жінки дорослого віку. Ну, до речі, соціологія показує, що в польському суспільстві найгірше до українських мігрантів ставляться жінки польські репродуктивного віку, бо там існує міф, що українські жінки відбивають польських чоловіків. Там існує реальність, що в б'юті-секторі українські майстрині, вони суттєво потіснили позиції своїх польських колег. Тобто, знов-таки, хто, оскільки я достатньо часто буваю в Польщі, скажу, що там, наприклад, якщо в Україні в закладах громадського харчування в багатьох, там в Києві, в обласних центрах можна розрахуватися через QR-код, да, ви просто за столиком можете розрахуватись, там через картку прив'язану, то яка у вас є, то в Польщі, це, м'яко кажучи, не дуже поширене. Це просто приклад. Це і є ще один факт, на який ми маємо, я думаю, навколо якого треба проводити інформаційну кампанію. Можливо, це інформаційна кампанія громадських організацій, а не інформаційна кампанія держави, тому що, держава може зараз буде більше зацікавлена і заморочена тим, як змінити посла в Польщі, хоча я вважаю, що Василь Боднар працює ефективно. Але про що кампанія? Про те, що українці мають показати, який вони внесок зробили в польську економіку на тлі того, що представник Польщі, я думаю, що це поїде все-таки Кароль Навроцький, а не Дональд Туск, візьме участь в саміті G20 наприкінці року в Майамі. Ми зараз про це повинні говорити. Подивимось, поки я бачу тільки, скажімо так, пасивну позицію від України, і, на жаль, мене це помітно дратує. Але дивись, коли ми кажемо про Польщу, Польща загалом це відображення одного з одної з частин пазла, який називається Європа. В Європі теж не все добре по відношенню до нас. Наприклад, останні санкції. Давай відверто. Санкції, які запровадив Євросоюз, вони нагадують імітацію бурхливої діяльності і більше все ж таки імітацію, ніж дієвий механізм, який повинен обмежити якось там росіян. Прибрали з останніх санкцій 21-го пакету все, що хто хотів партнери Росії. Від заборони на російське транспортування, імпорт російського СПГ до санкцій на Кирила Гундяєва. При тому там по Гундяєву взагалі там фантастична історія. Тому одночасно католики Італії і православні Болгарії об'єдналися. Я таке перший раз бачу, але клерикальний консенсус. Вони стали греко-католиками. Ні, там дуже складно так сказати. Але скажи мені, будь ласка, а на який ефект взагалі розраховують європейці, і чи це просто така інформаційна підтримка України? І які загрози стають для нас реальними? Чи зменшується взагалі, тобі здається, єдність антипутінської коаліції? Санкції – це взагалі, насамперед, політичний крок. Ми ж маємо це розуміти. І тому ці кроки, вони насамперед, я б сказав, мають бути хронічними. Тобто, от як почали після широкомасштабного вторгнення їх запроваджувати. До речі, наприклад, от цікавий факт, для мене був цікавий, що санкції проти Путіна Сполучені Штати, ЄС і Канада запровадили ще на початку широкомасштабного вторгнення, а Україна ні. Як не дивно. Я не знаю чому. У тебе по санкціях, я думаю, більше досвіду, то ти можеш відповідно поставити питання. Як сказала одна мені людина, менше треба було запитувати, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Ні, почекай, Путін жодного разу цим не поцікавився.
Не Ну, це ж правда. запитував. Ну, так, так. Да. Він же теж Вова. Лещенко Сережа теж жодного разу цим не поцікавився. І наш навіть Міша Федоров жодного разу не поцікавився. Але коли треба було, Федоров підписав санкції по мені, ми про це поговоримо трохи пізніше про Федорова. Але дивись, санкції, вони можуть накладатися тільки на інших громадян інших країн. А на мене наклали як на громадянина України. До речі, я знаю, що дуже були засмучені в Офісі президента, вони хотіли накласти на мене санкції як на громадянина Ізраїля. І отримавши інформацію від держави Ізраїль дуже швидко, що я не маю громадянства, вони були засмучені. Як так? У Міндічі є, а у Берези немає. Ти був би як Міндіч, ти не розумієш. Ні, тоді на 3 роки я як громадянин, але я не громадянин Ізраїля. В мене громадянство Ізраїля, я від нього відмовився ще в 2009 році, коли повернув собі громадянство України. Я тоді обирав, і я собі обрав дуже швидко. Для мене не було проблем. Але бачиш, а для них от зараз це сум був, відвертий сум. Ну, давай повернемось до 21-го пакету санкцій. По-перше, санкції – це такий символ. Наприклад, доки немає санкцій повністю на російську металургію, а є фактично обмеження ввезення українського металу, це погано. Доки немає санкцій на Росатом, це імітація бурхливої діяльності. Доки немає санкцій на Роскосмос, це імітація діяльності. Доки діаманти російські виробляються, видобуваються, продаються і обробляються в Європейському Союзі, це імітація бурхливої діяльності. Найкращі санкції накладають Сили оборони України. Це відомий факт. Все інше, це більше політичні моменти. Я намагаюся просто не вихлюпнути той факт, що санкції накладаються з критику, так би мовити, виключно критику. Я не хочу критикувати. Я розумію, що європейці по-іншому не можуть. Вони, у них логіка по-іншому спрацьовує. Тому ми не доб'ємося від них. Я б сказав просто ще по-іншому, що якщо ми будемо краще санкціонувати, то тоді наші санкції будуть більш ефективними. Тоді, тим більше, воює то Україна з Росією, а не країни Європейського Союзу. Жодна країна ЄС не воює проти Росії. І тому наші санкції, я теж думаю, на жаль, що поки. Я думаю, що ми в часовому лагу від місяця до 3 до російської військової провокації проти країни Європейського Союзу. От тут я з тобою погоджуюсь. Я вважаю, що це відбудеться в цьому році. І я думаю, що це може бути що завгодно. Сьогодні, до речі, писали про це Європейська аналітична рада. Там багато цікавого, але я можу сказати тільки одне. Вони вирогідність, зараз Атлантичний альянс взагалі підіймає вирогідність такого конфлікту з більше 50%. Це страшний відсоток. Раніше було 2-3%, зараз більше 50%. Це говорить про те, що дуже вирогідний такий сценарій. І от поки ми це спостерігаємо, я сподіваюся, що наші глядачі не забувають підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео і, до речі, написати, що вони думають з цього, що ви почули, а також, що вони думають з приводу того, що розповідає пан Євген. І зайти потім в опис цього відео, знайти посилання на канал Євген Магда і підписатися на нього. Я теж, до речі, підписаний. Так от, підписуйтеся ви, раджу, не пошкодуєте. А ще напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область, пишіть, це важливо. Справді важливо, я дякую вам за те, що ви активні і що ви не пасивні. Скажіть, будь ласка, у нас зараз відбувається політична криза і протести. Хоча, от мені, до речі, цікаво, це протести чи акції? А які перспективи для всіх сторін? Зеленський показав, що Федорова він не поверне, а на акції, яка раніше, от я бачив, там щось вимагала, вона зараз зменшилась, там дійсно є там
зазивали, все інше. Вони Федорова, вірніт. Ну, не вернуть, я зрозумів. Але Федоров каже, я хочу тільки бути міністром оборони. Мене це нагадує, до речі, казку про золоту рибку, ну, от відверто. Але при всьому цьому далі хоче, мабуть, ще наступний рік вірно служити президенту. Це ж він сказав, я 7 років вірно служив президенту, а не будував свій політичний імідж. Не державі Україна, не народу України, а саме президенту. Ну, кожен обирає хто що хоче. То скажи мені, будь ласка, це протест чи акція перша? Які перспективи цього протесту або акції? А головне, а чому наші партнери ігнорують ці мітинги, хоча б минулого року ну, було геть інакше? Я згадую зараз відомий анекдот. Його можна якраз на злобу дня відкоригувати, що Міша пішов на мітинг, а Петя пішов на петінг. І відповідно, насправді... Вибачте, будь ласка, це один з найпровідніших політичних експертів, викладач вищого учбового закладу, аналітик, людина, до якої я прислухаюся. І я можу сказати тільки одне. В кожному жарті лише трохи жарту. Насправді, мені, ну, знаєш, я вважаю, що це процес рефлексивного управління, спроба рефлексивного управління українським суспільством. Тому що в ньому поєднались досвід минулого року протестів проти урізання повноважень під корінь НАБУ і САП, спекуляція на тому, що значна частина учасників цих картонкових протестів в силу свого віку ніколи не голосували на виборах. 7 років вже виборів у нас немає. Мені особисто видається достатньо цікавим, як Михайло Федоров хоче бути, побувши півроку міністром оборони, він хоче бути лише міністром оборони. Але те, що він 6,5 років до того займався цифровізацією, він вже до цього повертатися не хоче. Значить, всі проблеми в цифровізації вирішені. З точки зору політтехнології, я б сказав, що дуже цікаво формувати імідж на засадах керівництва Міністерства оборони, коли ти можеш засекретити практично будь-яку інформацію. Ну, тобто, єдина цифра, яка звучить так гучно, це те, що Федоров доручив, ну, добиватися, щоб вбивати 50 тисяч росіян щомісяця. Я за це. Але наскільки це реалістично, я сподіваюся, що так, але ну, це, я так розумію, зараз цифра загальних втрат. Мені видається, що в цьому протесті дуже часто підхоплюють загальні гасла, але ну, от зараз, коли стало зрозуміло, що Федорова не призначить, ну, насправді дуже складно боротися проти Євгенія Хмари, якого призначили виконуючим обов'язки міністра. До речі, призначили з порушенням законодавства, але це на совісті Зеленського, не на совісті Федорова. Але як боротися проти бригадного генерала, який був один з локомотивів операції Павутина легендарної? Ну от як? Ну чесно, політтехнологічно це практично неможливо. Тому я думаю, що ми дізнаємось протягом ближчого тижня-двох, чи це протест, чи акція, але чи знову не можуть протестувальники протиснути Федорова. З'являється нове гасло. Викиньте Віталія Кіма з Мінвету. До Кіма чимало питань, але ну це збоку нагадує інший анекдот. А Міша вийде? Ні, тоді скиньте м'яч. Ну так же? Чи ні? Чи я щось плутаю? Ні, ти не плутаєш, я тобі більше скажу.
це нагадує ще один анекдот, коли, знаєш, концепція змінилась. Так, я знаю це. Ну, я теж знаю, я розумію. Я кінець тобі таки розказав, наші глядачі зможуть пошукати в інтернеті цей анекдот про концепцію змінилась. До речі, про політика. Так от тут концепція змінилася, а коли у протеста постійно змінюються гасла, вимоги, цілі, це вже не протест. Це вже така бізнес-ідея. Тому тут не зайде. Ну і ще один момент. Я бачу, як залишилося тільки декілька, скажімо так, політичних гравців навколо цієї історії, які хотіли сісти в цей корабель і сподівалися, що він їх кудись привезе. А всі інші просто подивилися і кажуть, ні, ми все розуміємо. Ну, всі дорослі, давай відверто. А вони не працюють в парламенті, ці гравці? І в парламенті теж. А дехто хоче працювати в парламенті, але наступного скликання. Ну, це мудро. Працювати в парламенті наступного скликання набагато цікавіше, ніж працювати в нинішньому, це зрозуміло. Диви, мені не хочеться працювати в парламенті наступного скликання. От я тобі зразу кажу. Бо я людина розумна, досвідчена. Ти ж на сьогоднішній момент не діючий народний депутат, правда? Ні, але я і в наступний не хочу. Я теж не хочу, я і в попередній не хотів, ну і зараз не хочу, тому якраз все органічно. Але ти дивись, от і все ж таки, щоб закінчити тему з протестами, тобі не здається, що те, що спочатку виглядало як повторення дійсно минулорічного Майдану і картонкового Майдану, сьогодні перетворилось в перформанс? Ну от відверто. Знаєш, є така фраза, яку в радянську перебудову часто любили озвучувати. Є у революції начало, нету революції кінця. От коли люди виходять на протест, то вони мають чогось добитися. Володимир Зеленський в перший день, здається, сказав, ну, нормально ставлюсь до протестів, мають право, ну, мені складно уявити собі українського політика, щоб він заперечив право людей на протест, правда? Так. Тому... І він дав навіть, він зняв Сирського, поставив Драпатого. До речі, дуже цікава ситуація, тому що тепер, я впевнений, будуть топити Драпатого. Ну, зараз ще... От сьогодні, ти ж бачиш, що відбулося? Сьогодні майже всі провідні ЗМІ України, солідні ЗМІ з редакціями, з журналістами, з факт-чекінгом, з лідером суспільної думки, всі, хто завгодно. Навіть анонімні телеграм-канали передрукували повідомлення з мережі X, раніше Twitter, про те, що почався аудит в Збройних силах України. Я дивлюсь, дивний якийсь аккаунт в Твіттері. Я беру телефон, вибач, будь ласка, я беру телефон і запитую, це ваша чи не ваша? Та це взагалі фейк. І я це не друкую. Все, я в себе на каналі це не висвітлював. В мене запитаннячка, а що у нас з інформаційною гігієною? Так важко було. Ладно, окей, у блогерів не всіх є ці контакти. Але я бачив, хто передрукував, які ЗМІ. Невже важко було перевірити? Ну, тут питання в тому, що я інше скажу. Мене більше дивує інше, що X, він же Twitter, ніколи не був активним джерелом інформації для українських медіа. Вони набагато більше підхоплюють, перепрошую, різний непотріб з Телеграму. І тут всі прям абексілися, я б сказав. Ну, це, ні, в загальному, ну, в перспективному плані це добре. Але зараз, ну, це виглядає як профанація. От мене здивувало ще один момент. Ні, я розумію, що X роздає зараз сині галочки, там за пару доларів можна собі поставити синю галочку. Я навіть знаю декілька офіційних, я знаю декілька аккаунтів Мосада з синіми галочками, які до Мосаду жодного відношення не мають. І я теж спочатку, коли побачив, ніфіга собі, які заяви. Але ж, розуміючи ситуацію, зателефонував одному своєму приятелю в Ізраїлі. Він каже, ти жартуєш? Ну який нафіг Мосад? Ні!
Це фейкер, а синя галочка говорить, слушай, ти можеш собі завести будь-який аккаунт, заплатити там щось $8 чи $10 і мати таку ж саму галочку. Я, якщо чесно, був засмучений. Галочка – це ім'я чи як? Галочка – це така синя галочка, отака от синя. От в мене є таке в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі, в Твіттері немає. Бо вони кажуть, ну дайте гроші, будете тоді мати. Я говорю, нафіга, тоді всі будуть мати. Це неправильно. Це або верифікація, або не верифікація. Тому така історія. Але дивись, щоб поставити крапку і закінчити цю тему. Те, що ми зараз спостерігаємо, тобі не здається, що це загальний хаос, за яким може бути навіть не український диригент? Бо мені це все нагадало записки Суркова. От просто, ну не знаю, якось тхне записками Суркова і тим зламом його пошти, який відбувся там років 10 тому. Бо таке відчуття, що хтось їх підняв і почав реалізовувати в Україні. Ну, а чого дивного? Що, хтось зняв з порядку денного в Росії питання поразки України чи доведення України до поразки? Чи, ну, там можуть сперечатися про те, наскільки це, ну, так би мовити, Сурков чи не Сурков? Ну, добре, ну, тепер Кирієнко за це відповідальний. А що, у них змінився підхід? Доки ми не усвідомимо, що у нас в країні триває екзистенційна війна з Росією, що вона буде тривати довго, і навіть те, з чого ми починали, з можливого призупинення бойових дій, чи це призупинення, ну, тобто зупинка, ну, там, Путін скаже, от добре, я дозволяю на себе одягнути гамівну сорочку, але поставте біля мене того, хто розв'яже її, коли я скажу. То насправді, ну, це ж так і є. Тобто, я б хотів, і, ну, в силу там різних форматів я спілкуючись з людьми, останнім часом на це постійно наголошую увагу. Ми маємо розуміти, що вірогідно, з високою долею вірогідності, російсько-українська війна буде поставлена на паузу. І від того, наскільки ми будемо здійснювати якісні зміни в українському суспільстві, ця пауза буде довгою чи короткою. Росія ж теж так само буде готуватися. Вона буде готуватися до того, щоб нас знищити. Це ж абсолютно очевидний факт. І ті, хто цей факт не бачать чи ігнорують, вони просто дурять самих себе. І це, ну, це найгірше, коли люди дурять самих себе. Ну, тоді можна сказати тільки одне. Якщо, як тільки ставиться пауза, проходять вибори, і українці обирають якогось молодого Діджиталізатор. Не можу вимовити, ти бачиш, втомився. Діджиталізатора або якогось шоумена. Жомар Токаєв можеш вимовити? Да, Жомар Токаєв я можу вимовити, але трохи втомився дійсно. Так от, якщо оберуть такого, ну тоді перспективи України стають зрозумілими і не найкращими. Тож не маємо права на помилку. Не маємо. От на цьому, мабуть, варто ставити сьогодні крапку. Бо право на помилку українці втратили в 2019 році. Підтверджено травневими шашлаками і 2022 роком. Сподіваюсь, цей досвід переважна більшість вивчить. Євгена, дякую тобі за сьогоднішній ефір. Дякую за твою участь, твої пояснення, окремо за твої анекдоти. Тому до нових зустрічей. Побачимось. Па-па. Дякую. Ми переможемо. 100%. Друзі, я щиро радий, що ви дивилися цей ефір. Я сподіваюся, ви отримали інформацію. Зараз напишіть зараз в коментарях. Ефір був для вас інформативним. Ви розібралися з цими питаннями чи залишилися вони в вас? Напишіть. От прямо зараз. А ще підпишіться, поставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Ну, будьте активними. І пам'ятайте, з інформацією треба працювати. Інформацію треба пропускати скрізь сито критичного аналізу і критичного мислення. Бо тоді ви будете розуміти, по-перше, що у нас попереду, як мінімізувати негатив і отримати максимальний позитив для держави і суспільства. А по-друге, чітко будете розуміти, що вам вуха дані для того, щоб ви чули інформацію, а не підставляли їх під локшину. Це важливо.
Дякую вам за те, що були сьогодні разом. Не забувайте підтримувати ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, до нових зустрічей, па-па.